О 8-й вечора вона зникла посеред промзони. Дівчина поверталася з роботи і телефоном говорила зі своїм хлопцем. Зв'язок раптово перервався. Наляканий наречений звернувся до поліції. Його кохану знайшли вже вночі. Вона була мертва. А незабаром затримали й підозрюваного в убивстві. По гарячим слідам було розкрите очередне вбивство, совершене на території Малиновського району міста Одеси. Задержан зловмисник, який вже зізнався в совершенні вбивства і попитки знасилення дівчини. Розповідь затриманого – це вражаюче попередження для всіх. Просто на дорозі він оглушив жертву пляшкою, потім зґвалтував її і добив. Уже мертве тіло парубок обікрав. Найстрашніше, що жертва з дитинства добре знала свого цинічного вбивцю. Вони – односельці, навчалися в одному класі, а останнім часом разом працювали на складі в Одесі. Ударив по голові. Чим? Дріном. Чим? От лопати дрин був. Скільки раз? Раз, 4-5. Зараз підозрюваний під вартою за підступне жорстоке вбивство. Молодикові світить навіть довічне ув'язнення.